1 мільярд 360 мільйонів гривень отримали спеціалізовані лікарні Дніпропетровщини за 3 місяці дії програми медичних гарантій. Дніпропетровська область посіла 2-е місце після Києва щодо найвищої суми, отриманої від Національної служби здоров'я України за програмою. Загалом це 175 медзакладів, що уклали контракт зі службою. З них 6 приватних, вони отримали понад 7 мільйонів гривень. Нагадаємо, з 1 квітня програма медичних гарантій стартувала у повному обсязі. Гроші пішли за пацієнтом на всіх рівнях медичної допомоги. Медичний бюджет перевели на контракти, а Національна служба здоров'я контролюватиме і звітуватиме, як розподіляються і витрачаються кошти. Через пандемію програму медгарантій розширили на 4 додаткові пакети послуг. Тобто лікарні, що протидіють коронавірусу, також отримують кошти від НСЗУ. Для пацієнтів, які госпіталізували з діагнозом COVID-19 або підозрою, усі ці послуги безоплатні. Міська лікарня номер 4 Дніпропетровської міської ради отримала за цей період, за 3 місяці з квітня по червень, від Національної служби здоров'я найбільше коштів серед усіх закладів в нашій країні. Бюджет закладу за програмою медичних гарантій більше, ніж на 200 мільйонів, більше, ніж за минулорічною державною субвенцією. Один з ключових акцентів програми медичних гарантій на 2021 рік – це наближення медичної допомоги до пацієнта, зокрема через розвиток амбулаторного рівня надання медичної допомоги. Зокрема, в наданні допомоги пацієнтам з туберкульозом ми пропонуємо наступного року запровадити новий пакет медичних послуг для лікування туберкульозу на рівні первинної медичної допомоги. В психіатричній допомозі ми пропонуємо додаткові послуги для амбулаторного лікування пацієнта також з психічними захворюваннями. Зокрема, ми пропонуємо ввести новий пакет «Мобільна психіатрична допомога», яка надаватиметься пацієнтам вдома.